Друзі, вітаю. Ефір 24-го каналу триває. Спасибі за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. Нагадаю, що з вами буду працювати я, Анастасія Норіцина. І закликаю вас також підтримувати нашу роботу на Ютубі. Знаходьте наш канал 24-й, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і поширюйте відео. Ми будемо вдячні за ось такі поширення для того, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і крім того, закликаю вас допомагати Збройним силам України. А нині ми зараз також збираємо для військовослужбовців, для прикордонників на 2 автівки. Долучайтеся, будь ласка, до цього збору і ви, тому що хлопцям необхідно от ще на вчора ці автівки, тому потрібно терміново його закрити, а сума тут величезна у 650 тисяч гривень. Тому будемо вдячні за кожну вашу гривню донату. Ну і до цікавого із тем, з того, про що ми можемо говорити вже декілька днів, так, про заяви Пригожина, Кадирова, про їхні внутрішні міжусобиці, про реакцію Путіна і Кремля на ті події, які стали відбуватися на їхній території, про те, що війна начебто трошечки малесенькими кроками, але вже поступово переходить туди, бо як не безпілотники долітають, то, як вони кажуть, якісь-то там диверсанти до них заходять. І ось минулого тижня на російському телеканалі, на російському пропагандистському телеканалі вперше заговорили про необхідність зміни вищого керівництва РФ, про зміну Путіна. Не виключено, що поштовх до озвучування на РосТВ заборонених тем могла дати критика путінської війни з боку його, здавалося б, поплічників. Про кого йдеться? Йдеться про Пригожина. Тому що він активно критикує Міністерство оборони Російської Федерації, Генштаб. Трішечки навіть він так приховано ще критикує Путіна. Прямо він ще не називав, але здається, що все до того йде. І от саме після цих всіх висловів його почали виступати і пропагандисти в ефірах. І один із них, такий відомий Надєждін, Борис Надєждін, заявив, що дійсно необхідно змінити Путіна. Ось 27 травня він виступив в ефірі телеканалу НТВ і закликав обрати нового президента у 2024 році. За його словами, це країні-агресору необхідно для того, аби відновити нормальні відносини із Європою. Послухайте. При нынешнем политическом режиме нам не светит вернуться в Европе. Надо просто выбрать другое руководство страны, которое прекратит эту историю с Украиной. Я ожидал, что вы скажете, выстроит нормальное отношение с европейскими странами. Все встанет на свои места. В следующем году выборы президента. Надо другого кого-нибудь выбрать, а не Путина. Все будет хорошо. Боюсь, Борис Борисович, что вы сейчас как раз в другую сторону агитировали. Вас послушают избиратели и сделают ровно противоположное. Почему? Ну, потому что... Хотите играть с Европой? Ну, решайте. Хотите играть в хоккей с канадцами? Так, нам все заканчивать надо. С индусами. Вот. Так, все, давайте мы сделаем паузу. У британській розвідці відреагували на ось ці слова, на ось такі сцени на російському телебаченні і припускають, що вони стали першими закликом до заміни Путіна, які прозвучали взагалі на державному телеканалі з моменту повномасштабної війни. І здавалося б, ну, то прозвучало, то і все. Ну, по-перше, цей Надєждін вже не вперше, коли починає говорити, що Росія, як він каже, зайшла в тупік, що не потрібно було розпочинати спецоперацію, що все йде зовсім не по плану. Звісно, що ведучі цього телеканалу на нього нападають, але не лише один Надєждін, тому що вчора в ефірі того ж самого ток-шоу на тому ж самому телеканалі вже заговорив про страхи Путіна інший експерт. І ось зараз пропоную також послухати пряму мову, і там є, до речі, згадка і про ось цю розмову Надєждіна, тому що кажуть, от ще один такий знайшовся. Путін вполне обосновано боїться в случаї якраз переходу к американским методом ведения войны, такой реакции Запада, которую Россия уже не выдержит. Это надо понимать. А вы вот прямо реалист. Считаете, о, что Господи. Путин боится, это нормальная это нормально, фраза, потому что он реалист. Все чего-то боятся. Реалист может опасаться, а не бояться. Нет, он боится. Он боится, потому что он отвечает за страну, извините.
И он прекрасно понимает, что в случае перехода, так сказать, к массовому гибели мирного населения на Украине, ну, то, что я говорю, уже говорил раньше, Россию закатают как консервную банку. От каже, що Путін боїться. Путін страшенно боїться. Ми то це знаємо, тому він сидить в своєму бункері і не вилазить. Але мене тішить ось ця розмова пропагандистів про те, що вони бояться бути відрізаними повністю від Заходу. І це навіть свідчить не лише розмови ось цих псевдоекспертів, але і Міністерства закордонних справ Російської Федерації, тому що напередодні Німеччина оголосила про те, що закриває 4 генконсульства Росії на своїй території, а крім того, потім ще Берлін вирішив закрити їх і на території Російської Федерації. І на це була бурхлива реакція Міністерства закордонних справ РФ, там і Захарова, і Лавров кажуть, що ось ви порушуєте наші відносини із Німеччиною, а ми ж там начебто там дружимо, щось там можемо ще домовлятися. А тут виходить, що якщо зараз дійсно повністю стати відрізаними від Європи, їх це не влаштовує. Не влаштовує як самих росіян, бо не зможуть вони там ні навчання поїхати, ні бути якимись там фрілансерами, але також і не влаштовує є дипломатів російських, тому що змінювати роботу з Мюнхенського консульства на якесь посольство десь в якійсь там країні третього світу, вони, мабуть, не дуже таки хочуть. І тому ось вони розмовляють, що потрібно, мабуть, припинити цю війну, бо далі буде гірше, далі ми взагалі будемо в ізоляції. Ну, але, в принципі, вони вже в ізоляції, тому що і Путін сам ізольований, він не хоче їхати ні на інавгурацію Ердогана, ні на саміт ШОС, бо боїться, по-перше, ордеру на арешт, а по-друге, те, що він вже не перебуває в небезпеці, якщо безпілотники долітають до Москви. Але пропагандистка Скабєєва, зливний бачок, вона вирішила дати рекомендації їхньому бункерному діду і попросила брати приклад із Зеленського. Летают дроны над Москвой. Проблема? Конечно, проблема. Теракты в Белгородской области. Проблема? Конечно, проблема. Прорыв диверсионной группы в Брянской области. Проблема? Ну, конечно, проблема. То есть с задачей-то он своей справляется. Не справляется. И под это ему дадут новое оружие. Даже не сомневайтесь. Без успехов на фронте он эту задачу, о которой говорите, невозможно выполнить. Потому что мы выполняем эту задачу. Мы стоим в активной обороне и изматываем их. Они теряют все. То есть они вы считаете, теряют... что для нас успех это стоять в активной обороне? Вы в самом деле так считаете по прошествии полутора лет успех, войны? Не успех, у нас-то чуть-чуть другие задачи успех, были. В этой связи еще раз апеллирую к этому тезису. Зеленский, получая бешеные бабки и оружие, со своей задачей справляется. Не справляется, опять повторяю. Санкции введены? Введены. Нашему развитию мешают? Мешают. Ну, людей конечно. Раздражают? Мы... Раздражают. Окова на российской ноге в виде Украины висит? Висит. Значит, он справляется со своей задачей? От як вихвалює Скабєєва нашого президента Зеленського те, що у нас тут точно все йде по плану, а в Росії, виявляється, ні. Тому що їх дуже-дуже турбує, бентежить те, що там безпілотники на Рубльовку вже залітають і що можуть влучити в кожен будинок. Ну, тобто, ще не лише пропагандистів, наприклад, можуть підірвати, так, в автівці, чи там вони можуть потрапити в якусь ДТП, а що просто безпілотник може залетіти їм у вікно. І тому вони дуже активно про це почали говорити. І от сьогодні ми розмовляли, мали розмову із Сергієм Жирновим, де він сказав, що зараз ось такі розмови пропаганди, вони свідчать про те, що медійні люди, вони начебто починають об'єднуватися між собою і йти проти Путіна. Наскільки це реально, підтвердити цього не можу. Будемо, звісно, стежити за розвитком подій і за тим, як говорить російська пропаганда. Але те, що такі наративи і такі промови вже лунають, це, звісно, хороший результат. І це значить, що дійсно ми йдемо у правильному напрямку і показуємо всю правду такою, як вона є. І пропагандистів це бісить. Але те, що я вже говорила, що Скабєєва дуже сильно боїться, що може їм прилетіти у вікно, вона про це активно говорить на телебаченні, бо її бісить те, що наші партнери, Сполучені Штати, Велика Британія, допомагають нам із розвідкою. Реактивна розвідка боєм, яка пройшла,
говорит о том, что полноценной системе разведки, про которую так убеждали нас все, что американцы видят все насквозь и все это приведут украинцам, очевидно, не имеет места быть, поэтому проводят разведку боя. У нас такой с вами спор, переходящий из эфира в эфир. Американцы, конечно, ничего не видят, а если видят, видимо, закрывают глаза. Именно по этой причине появились спутниковые снимки нашей с вами Астрахани, родной, и порта, и кораблей, которые привозят... Не надо путать. БПЛА. Не надо путать съемки с Астрахани и съемки достаточно детальные, чтобы можно было выдать целеуказания на артиллерийские системы или определить систему обороны наших войск огневые точки. Это совершенно разные вещи. Учитывая особенно такую штуку, которая имеет место быть, называется она оперативная маскировка. Это закрытые вещи, поэтому просто констатирую название. Поэтому до начала спецоперации было посчитано точное количество танков, которые были сколько пригнаны к российским границам. Сколько из них было имитаторов, никто не знает. Могу сказать только одно. Судя по тому, как далее развивались события, посчитали они неплохо. Я говорю о том, что они тратят силы впустую, проводя вот эту разведку боя. Ой, дай бог, значительные силы. Поэтому надо полагать, я еще раз повторяю, надо полагать, что если не будет со стороны российской пятой колонны каких-то предательств, то наши войска однозначно выстоят и нанесут врагу тяжелое поражение. Я в этом 100% уверен. Можно и об этом только я на секунду, российская пятая колонна, мы имеем в виду где-то в военных кругах? Вы знаете, я не стану говорить, в каких кругах конкретно, вот, но весь ход событий в районе Белгорода, предшествующих событий с тем же Херсоном, говорит о том, что тот же Херсон правобережный был оставлен без всяких военно-стратегических обоснований. Ви, до речі, помітили, як Скабєєва почала акцентувати увагу на тому, що відбувається там на Білгородщині, що там безпілотники прилітають до Москви, а начебто Путін на це ніяк не реагує. Ну, Путін, звісно, вийшов, коли безпілотник прилетів на Рубльовку, сказав, що будуть відповідати, але в цілому він активно нічого не розповідає ні про Білгород, про те, що там заходять добровольчий корпус російський, і про те, що там відбуваються якісь обстріли, евакуації. Ну, цього для них не існує. І от, зокрема, про це і про те, до чого це може призвести, ми зараз поговоримо із нашим гостем. Олег Лісний, політолог, із нами на зв'язку. Пане Олеже, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Ось сказала я про те, що Скабєєву турбує, чому Путін не реагує. Я думаю, що нас це також турбує. Росіян, мабуть, із тих районів, які там обстрілюються, чи де оголошена евакуація, ще більше. Які взагалом можуть бути наслідки для російської влади, зважаючи на те, що вони просто закривають очі на те, що відбувається в них на території? Ну, бачите, Путін недаремно будує Радянський Союз і використовує радянські методи. Пам'ятаєте, коли був Чорнобиль, мовчали, коли якісь трагедії замовчували і намагалися, щоб воно, як кажуть, розсосалось. Да? І Путін дійсно йде по цьому шаблону і намагається якось замовчити цю ситуацію і вважає, що вона може сама собою десь зникнути. Проте на нинішній момент я не вважаю, що, наприклад, ці рейди є дуже великою загрозою для Російської Федерації як такої, поки це не набуло масового характеру, і поки я не бачу підтримки з боку населення, тому що є заяви очільників цих легіонів, да, легіонерів, що там начебто там тисячі записуються, але для таких територій тисячі мало, це повинно бути дуже багато людей, повинен бути партизанський рух, повинна бути підтримка з боку населення. Поки що партизанського руху масового я не бачу, підтримки населення теж не бачу, тому ці рейди будуть носити характер малих порізів на нинішньому етапі. Можливо, далі вони стануть більш масштабними, будуть просуватися набагато глибше, будуть завдавати шкоди набагато більше, і, можливо, тоді з'являться якісь прихильники. Поки що я вважаю, що це здебільшого це психологічний тиск, це демонстрація Росії того, що в таку гру, як вони грали на початку 2014 року, напередодні, скажімо так, можна грати і вдвох.
Пане Олеже, ми бачили, по суті, емоційну реакцію Пригожина, так, де він звертається знову до Міністерства оборони, до Генштабу, каже там, вибачте, процитую, а тривайте свої сраки, чому хай на Рубльовку безпілотники летять, але що ж робити обичним людям? А ось ці обичні люди, чи можна говорити, що їхня думка взагалі щось значить у сучасній Росії? Ну, якби вона значила, то це було б громадянське суспільство. Громадянського суспільства в Росії немає близько, і я не впевнений, що воно може з'явитися. Ті ліберали, які живуть за межами Росії, вони не є представниками якоїсь дієвої опозиції. Більшість із них, як на мене, це є агентура ФСБ, яка поширює вигідні для російського режиму меседжі, і також, на превеликий жаль, отруюють є мізки українців, тому що у нас дуже багато в інформаційному просторі хороших русських, які говорять те, що ми перевірити не можемо. Але якщо ми повернутися до Пригожина, то він говорив літературною російською мовою, тому що коли ми бачимо, чуємо перехоплення, то так вони і розмовляють. Тому Пригожин зрозумілими словами для простого росіянина пояснив, що це, скажімо так, цензурний варіант переводу, непроста ситуація, але мене скажімо так, мені дуже кидається в очі те, що в цьому такому емоційному спічі присутні деякі прізвища, посади, але відсутня критика стосовно президента. Тому я вважаю, що, знову ж повторюю, що на мене, як на мою думку, Пригожин виконує роль каналізатора невдоволення простих росіян, і він є керованим хаосом на службі у Путіна поки що. А там буде видно, як будуть розвиватися події, і тоді, можливо, він може стати якимсь одним із гравців в такій непростій шаховій партії, як зберегти імперію в її межах, як зберегти взагалі таку єдність і міцність Росії після поразки, як домовлятися потім з іншими державами вже після Путіна. І це мені не дуже подобається, тому що я вважаю, що історія має розвиватися після Росії як такої, не після якогось конкретного політика або групи політиків. Я хочу, щоб ми вже будували свою візію після Росії, тому що Росія не має залишитися в цих межах і з такою кількістю території і поневолених народів. Вона має стати набагато менше. Ну, от з приводу переворотів у Російській Федерації, ми зараз бачимо таку неоднозначну реакцію. Так, люди, які живуть у прикордонних регіонах, вони там пишуть: ой, нас бомблять, евакуація. Ну, по суті, є якась реакція. А от люди, які там, не знаю, десь на Уралі, вони, в принципі, і не знають, де знаходиться те Щебікіно, чи, як там кажуть, Шмякіно. Самі пропагандисти не знають, як називаються ті населені пункти. То що говорити про тих людей, які живуть зовсім в різних регіонах Російської Федерації, і як вони будуть до цього ставитися? Ну, от ви праві, що інформаційне поле Росії настільки контрольоване, що можна якусь проблему зробити вузькорегіональною. Тобто там вони варяться, бояться, шлють якісь смски, в месенджерах пишуть якісь такі, знаєте, упаднічі моменти. А в той же час, десь далеко на Сибірі, люди там умовно фарбують паркани. Так? Тому це і плюс, поки що це плюс для режиму. Тому що як воно і доходить якими шматками кудись далеко, це дуже сегментована інформація, яка не може збурити всю Росію. Тому може якось збурити думки в якомусь конкретному невеликому регіоні, але це не загрожує Росії. Тому тут треба якось знайти методи для того, щоб і в інформаційному полі бити Росію і розповсюджувати цю інформацію за межі оцієї бульбашки повстань умовних, да, в лапках. І це теж серйозний виклик, щоб росіяни якомога більше знали про це. Чи це призведе до революції або якогось повстання – чесно кажучи, я не є тут оптимістом. Оптимістом Росія може рухнути тільки після того, коли вона програє в війні Україні, і коли зовнішні сили долучаться до того, щоб її фрагментувати і перетворити на групу держав,
які будуть набагато зговірливіші, ніж ця імперія. І це відіб'є на майбутнє будь-які реванші. Тому що, знову ж я повторююсь, Німеччину розділили після поразки і перетворили врешті-решт в демократичну, успішну державу. Чи вийде так з Росією в нинішніх межах, яка знаходиться? 100% ні. Тому треба теж розділяти і вже зараз про це думати. Пане Олеже, давайте ще до важливих внутрішніх тем, і я б навіть сказала проблем, тому що ракетний обстріл продовжується майже щоночі, не дають нам спати окупанти, і не просто не дають спати, вони вбивають наших людей. Сталося і так само цієї ночі, тому що уламки потрапили у житлові будинки, у лікарню, загинули дві жінки, 9-річна дитина, і при тому вони загинули, коли йшли до укриття. І зараз це дійсно такий резонанс. Вже є інформація, що за фактом загибелі людей відкрито провадження. Охоронці, який начебто не відкрив це укриття, затримали. І Кличко зараз потребує, аби голову Деснянської РДА його начебто відсторонили від своїх посадових обов'язків. 16-й місяць війни, а ми досі в столиці не маємо нормальної системи, щоб працювала з укриттями. Ну, по-перше, ми повинні зрозуміти цю проблему розкласти надвоє. По-перше, ми бачимо акт геноциду з боку Росії стосовно дітей. Це не перша дитина, яка гине, і жодна репарація не поверне дітей. Тому це дуже важливий момент, який ми повинні зараз артикулювати і піднімати на міжнародний рівень. Це одна іпостась. Інша іпостась в тому, що я з вами згоден. На цей же ж момент мали бути реальні бомбосховища. Зрозуміло, що вони є там комунальні, приватні і так далі, але вони повинні бути відчинені. І за діяльність всіх бомбосховищ або окремих бомбосховищ є відповідальні люди. Тобто у будь-якої проблеми, я завжди наголошую, є прізвище, ім'я і по батькові. Тому ми маємо дивитися трошки глибше, не на стрілочника, яким є і безпосередньо на той момент був причиною того, що люди не змогли потрапити в сховище, але і більше. Тобто не тільки стрілочників знаходити, але і чітко переглянути взагалі цю сферу, тому що так, київська влада, зокрема, постійно і карти вони створювали і постійно рапортували про те, що вони є, що вони мають постійно бути відкритими, але по факту це не так. Тому під час війни треба, по-перше, напрацювати механізм прямого доступу, і вже сьогодні там лунало, що будуть поліціянти їздити по місту під час комендантської години і перевіряти, чи відкриті вони, чи не відкриті, але вони мають бути відкритими, і не тільки вночі, вони повинні бути цілодобово, тому що зараз ракети прилітають, тим більше це балістика. Балістика – це 6 хвилин, і вони вже є прильот. Тому це дуже серйозна проблема. Я думаю, що тут треба, щоб винні були показані, і не стрілочники, а взагалі люди, які за це відповідають, вони повинні бути покарані, тому що зараз військовий стан, і країна перебуває під систематичними обстрілами, і не можна собі дозволити таку розкіш відкривати, не відкривати, напрацьовувати механізми, не напрацьовувати. Вони мають бути просто по замовченням вже працювати, а поки що цього немає. Що ще треба, щоб сталося, щоб ця сфера стала ефективною? Тому я вважаю, що суспільство так загострило увагу, але треба, щоб ми і далі спостерігали, тому що інформаційне поле України зараз наскільки насичене, що будь-яка новина, навіть найтрагічніша, вона затирається наступною трагічною новиною. Тому треба, щоб і громадськість, і влада Києва, можливо, в області і по Україні, щоб це питання врешті-решт вирішили і продемонстрували суспільству, як це сталося, а не замовчали, не затерли в інфополі і пішли далі, не вирішивши проблеми.
Ну так, тут побоювання і є в тому, що дійсно зараз заарештують цього охоронця, цю людину, вона понесе покарання, а всі інші залишаться просто безнаказаними. Але мені здається, тут ще є проблема не лише в цьому, але й взагалом в суспільстві нашому, бо нещодавно в мережі було багато відео. Ну, розуміємо, що війна триває довго, хтось втомився, хтось хоче розваг, і в стресі люди не можуть постійно жити. Але мені здається, що немає ось цього балансу, коли щось в міру, а коли занадто. То ось тут якесь суспільне розуміння потрібно? По-перше, повинен бути діалог влади і люди. Повинна бути соціальна реклама. Якщо ми зараз говоримо про сегмент відповідальності під час обстрілів. Зрозуміло, що кожен з нас потрапляв в таку ситуацію, що серед ночі він бігти, не бігти, ховатися, не ховатися, попаде, не попаде. Це зрозуміло. Ми люди і ми звикаємо до всього. Тут навіть не байдужість, а те, що психіка захищається. І вона захищається в спосіб такий, щоб це не було постійним стресом для людини. Це природньо. Але щоб люди були поінформовані, це треба, щоб соціальна реклама була на всіх щаблях інформаційних. По радіо, телебаченню, де завгодно. Щоб загострювалася увага, чому ми саме це робимо. Можливо, треба пояснювати людям, чим відрізняються там крилаті ракети від балістичних. Це вже робиться. Це треба обов'язково пояснити. Що треба робити, якщо ти не встигаєш? Це теж треба робити. Не встигаєш добігти до будь-якого сховища. На початку війни, до речі, це часто лунали такі моменти. Де як лягти, де як впасти, да? Що робити, де в квартирі заховатися. Але цього зараз замало. Одні-дві станції, які я слухаю, радіостанції маю на увазі, вони іноді це говорять. Але це не повинно бути іноді. Суспільством постійно треба комунікувати. А також комунікувати з тими людьми, які володіють приватними, умовно, площами, які можуть бути застосовані для сховища. Чому? Тому що це війна, це про життя людей. І, можливо, треба якісь юридичні нюанси. Наприклад, якщо це орендатор, то треба, можливо, внести якийсь пункт плану, що він зобов'язаний людей запустити. І зобов'язаний там мати людей, які будуть слідкувати за порядком, якщо він боїться за там, ну не знаю, за якесь майно, яке там знаходиться. Це ж теж можна все зробити. І це має бути чітка, зрозуміла комунікація і чітка система покарань за те, що порушується правила. І це дуже важливо, тому що по-іншому у нас не вийде говорити і жорстко діяти, якщо не виконуються якісь пункти. Тому що це не просто про порядок чогось, це про життя людей. І з розумінням в тому, що війна це не закінчиться завтра, ми змушені будемо жити, як в Ізраїлі. Тому можливість до забудовників повинні бути внесені інші вимоги з обов'язковим побудовою бомбосховищ, можливо, якось квартири повинні мати якісь такі кутки і так далі. Дуже багато питань, які треба вже зробити, тому що ми повинні розуміти, що поки існує коло нас Росія, то ми дійсно є європейським Ізраїлем. Пане Олеже, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного і тихого дня. Нагадаю, що Олег Лісний, політолог, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, з приводу того, що дійсно ми з вами повинні думати не лише про себе і про те, що ми маємо розуміти, що у нас війна, що вона ще не закінчилася, про те, що військові віддають свої життя для того, аби ми з вами тут жили в тилу, то давайте хоча б ми будемо зберігати своє життя тим, що будемо думати, що робимо, як робимо, розуміти, хто за що несе відповідальність, тому що це дуже важливо. Оце те, щоб кожен розумів, що він має робити все на своєму місці правильно. Це зараз дуже важливо. Ну і з приводу того, що чим відрізняється балістична ракета від крилатої, про це ми, до речі, також зараз і поговоримо. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава!
Росія цієї ночі атакувала Київ 10 ракетами «Іскандер». Окупанти випустили як і балістику, так і крилаті, повідомляли у повітряних силах Збройних сил України. Сили ППО збили усі ворожі цілі. Але ми всі зараз акцентуємо увагу на тому, що сигнал повітряної тривоги прозвучав, і вже через 3 хвилини ми чуємо вибухи. Що робити у таких ситуаціях? Як дійсно відрізнити балістика, крилата ракета і яка найбільша небезпека? Ну, звичайно, для нашої системи протиракетної оборони було і залишається найбільшою небезпекою ракети, що летять, вірніше, падають по балістичній траєкторії. Тобто от саме ці «Іскандер-М» це є для нас найнебезпечніше. Якщо ж говорити про звичайних людей, то нам просто не можна в цьому випадку нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що росіяни можуть випускати як балістичні власне ракети, так і крилаті, і тому тут розраховувати, заглядати, скажімо так, в інтернет і дивитися, а які ж саме вийшли, ну, не варто. Все ж таки, і я би порадив в першу чергу дотримуватися правил 2 стін, як мінімум. Ну, а звичайно, що найкраще спуститися в укриття. Тому заздалегідь перевірити укриття, заздалегідь перевірити свою ванну кімнату або іншу кімнату. Головне, щоб це було не біля вікон, не біля скла, тобто щоб вона була ізольована як мінімум 2 стінами. І це будуть достатні міри для того, щоб принаймні захиститися від, ну, так би мовити, від уламків, від ушкоджень. Ну, а те, що у нас мало систем, які захищають все ж таки від таких балістичних ракет, ну, тобто тут секрету, звичайно ж, немає. Це є системи Patriot, це є системи SAMP/T, і наразі ми очікуємо, що таких систем Patriot буде більше. Зокрема, про це сказав і президент України Зеленський якраз в Молдові, про те, що так, нам потрібна така сама коаліція патріотів. І знають це росіяни, і тому, бачите, вони не полишають своїх спроб пробитися повз наш ракетний захист. А ось цією балістикою вони і вишукують системи протиповітряної оборони? Чи чому вони це роблять? Так, безперечно, вони намагаються знайти, намацати, так би мовити, нашу систему протиракетної оборони. Тобто вони намагаються знайти, де ж розташовані і пускові, і, коротше, установки до систем Patriot, розуміючи, що проти балістичних ракет ми будемо обов'язково запускати протиракету від цієї системи Patriot. І отже, одна за одною, запускаючи якраз в, ну, власне кажучи, в місце, там, орієнтовне місце базування цієї системи, вони намагаються, по-перше, виснажити цю ракету і хоча б однією, ну, думаю, що попаде. Що попаде, долетить. Як бачимо, всі системи працюють, все збивається над містом, над областю. Отже, станом на зараз вони, ворог не знайшов слабини в нашій протиракетній обороні, і тут потрібно, звичайно, віддати належне нашим силам оборони, нашим повітряним силам. Ну, але це не значить, що завтра не буде нової атаки, тобто вони будуть обирати нову стратегію, нові маршрути, і ми так само, ми не можемо залишати будь-яку установку на тому самому місці, будемо її переміщувати, і тому так важливо не викладати і не давати додаткових матеріалів для ворога щодо нашої протиракети. Тобто всі місця пуску і взагалі, тобто будь-які відео, будь-які свідчення про пуск нашої протиракети, пам'ятаємо, що це безпека нас самих, і ми всі, ну, власне, під захистом нашої системи ПРО, тому жодної ніякої інформації, навіть успішної збиття ракет, не можна подавати в ефір. До речі, хочу для наших глядачів також нагадати, що минулого разу ракетний удар за допомогою «Іскандер-М» росіяни здійснили в день 29 травня. Тоді було здійснено пуск 11 ракет, і всі були також збиті протиповітряною обороною України. Але чи можна говорити, що це, по суті, дійсно ось такий новий етап ось цих ракетних атак? І що це буде продовжуватися? Чому запитую? Бо ми говоримо часто в ефірах, що начебто таким чином росіяни
Росія також виснажує протиповітряну оборону тим, що ми зараз випустимо усі ракети, і потім вони будуть вражати ці пускові установки. Але чи не виходить це навпаки, що ми виснажуємо їх? Тому що виробництво ракет, воно, мабуть, не дуже швидко триває, а ракети для систем протиповітряної оборони нам надходять від наших партнерів. Так, безперечно. Тобто тут набагато простіше виготовляти якраз крилаті ракети для росіян. Тобто вони виготовляють їх десятками. А от балістичні ракети – це є штучний виріб. І за місяць вони можуть виготовити всього кілька таких штук. Ну от принаймні ці кинжали, про які, ну, так би мовити, якими лякав ворог весь світ, вони виготовляють всього-навсього один-два примірники на місяць. Отже, звісно ж, ну, це досить таки затратне саме виробництво таких ракет. Це дуже складний технологічний процес. І так, ми виснажуємо, але просто якою ціною? Тобто, звичайно ж, це є ціна досить велика для нас. Навіть збита ракета і ворожа, і наша протиракета, пам'ятаємо, що це кілька тонн заліза, уламків, які будуть просто падати, вільно падати, ну, в радіус, власне кажучи, ураження. Тому і можуть страждати і будівлі, і цивільні саме від таких уламків, навіть не від безпосереднього влучання. А те, що ми виснажуємо їхні запаси, це безперечно, однак саме темпи виготовлення і темпи постачання, темпи виготовлення ворогом таких ракет і темпи постачання для нас проти ракет, от вони мають відрізнятися. Тобто ми маємо отримувати завжди більше таких протиракет для того, щоб, власне, звести на нівець всі ці ракетні обстріли Російської Федерації. СБУ затримала російського крота у лавах Збройних сил України, який збирав інформацію про західне озброєння, а також полював на ППО. І це, на жаль, не поодинокі такі випадки. Але чи багато ось таких кротів безпосередньо у європейських країнах, які також слідкують за поставками озброєння, намагаються вивідати маршрути і все таке подібне? І як ми можемо з ними боротися? Безперечно, нарешті можна сказати, що запрацювали західні спецслужби, тому що якраз от таких кротів, от таких сплячих агентів по всім європейським країнам ще від часів Радянського Союзу, від часів ще тодішньої агентурної мережі. І, власне, за ці останні 30 років Росія лише нарощувала свої впливи на Заході. Виявлення таких, ну, власне, таких сплячих агентів, таких активних агентів для західних спецслужб є пріоритетом, і все більше і більше ми бачимо, як їх виявляють на різних, причому, рівнях. Але тут важливо зазначити, що Росія підійшла дуже системно до от впровадження своєї агентури. І від безпосередньо від таких виконавців, від таких активних персонажів, і закінчуючи, скажімо так, мережами впливу, коли цілі політики, цілі політичні партії, групи фактично впроваджують російські наративи, російські інтереси. Ну, а я нагадаю, що росіяни намагаються розколоти нашу єдність, єдність західної коаліції, і вони намагаються якраз посилити отакі ізоляціоністські тенденції і підтримати ізоляціоністські партії, рухи в країнах наших партнерів, які будуть сповідувати от такий принцип нейтральності, що, мовляв, давайте займемося нашими внутрішніми проблемами, там ростом цін, комунальними тарифами, і не будемо витрачати аж такі великі ресурси на війну в далекій Україні. Це, безперечно, російські наративи, і протидіяти їм є наш обов'язок, обов'язок кожного українця, а це, я нагадаю, кілька мільйонів, які проживають за межами нашої країни. Отже, протидіяти їм, формувати от таку досить принципову позицію в західних суспільствах і вказувати якраз на те, що це є саме російські наративи, вести роз'яснювальну роботу серед тих громад, в яких проживають українці. Це є, безперечно, нашим завданням сьогодні, і це буде завданням нашим, як мінімум, до кінця року. Чому це важливо робити от саме зараз, і чому ми не робили цього раніше, розуміючи, що наша війна розпочалася ще в 2014 році?
Так, безперечно, для нас це такі прості істини, що Росія – це ворог, що війна почалася в 2014 році. Це є зрозумілі істини, але Європа і Захід жили трошки за іншими, так би мовити, правилами. От вони до сих пір не наважувалися закривати навіть такі відверті рупори російської пропаганди, як Russia Today, як їхні Telegram, Facebook-канали, де поширювалися фейки, російські наративи. Ми бачили от сильні російські впливи з 2014 року, і вони лише наростали в провідних країнах Європейського Союзу. І лише після повномасштабного вторгнення самі ж політики, західні політики, вони почали визнавати, що так, вони прогавили ось безпосередньо ці російські великі потужні групи впливу, політиків, громадських діячів, там представників аналітичних центрів. Вони просто прогавили, які от формували потрібні наративи. І сьогодні на рівні і урядів, і їхніх провідних мозкових центрів вони розробляють концепцію. Тож, як можна сьогодні долати ось такі російські наративи, які, на жаль, вже вкорінилися в європейських країнах. І в цьому плані вони дивляться на нас, на Україну, на наш приклад, коли ми позбавляли власне впливів таку відверту російську агентуру, як Медведчук і ОПЗЖ, і їхня команда. І вони на сьогодні запит на таку практику, на такий досвід України є надзвичайно великим. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цікаву і дуже важливу інформацію. Спасибі за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку. Друзі, я на цьому буду завершувати цю ефірну годину і прощатися з вами. Звісно, ви шукаєте сьогодні ще трансляцію із Сергієм Жирновим на Ютубі, нашу стрім-розмову. Ну і не перемикайтеся, тому що ефір 24-го каналу продовжать мої колеги. Буде, як завжди, цікаво та актуально. Я усім бажаю хороших новин і спокійного дня. До зустрічі.